Так, всім привіт! Мене звати Люба. І сьогодні я маю годинку часу і хочу приділити цю годину для того, щоб зняти таке коротеньке буквально відео про наш аеропорт в Вінніпезі. Як він виглядає, оскільки я розумію, що багато зараз людей приїжджає і у вас багато страхів. Ви їдете ніби в невідомість, але нічого страшного тут немає. Аеропорт у нас малесенький, там точно ви не загубитесь. Так що хочу показати, звідки ви будете спускатися, де забирати валізи і де знаходиться безпосередньо та стійка реєстрації, щоб зареєструватися на безкоштовне двохтижневе проживання в готелі. Так що поїдемо, подивимося, оскільки я вже рік не була в аеропорту, сама там нічого не пам'ятаю. Поїдемо, глянемо. Так, тут треба уважно дивитися. Значить, паркінг нам по цій прямо стрілочці. Хто приїхав, прибув по тій стрілочці. Ага, зрозуміло. А то кожного разу їдеш і плутаєш. Куди тобі заїжджати? Ми зараз заїдемо на паркінг, заплачу там за 15 хвилин. Хоча, мабуть, тут вже по-другому система оплати, не знаю, зараз подивлюсь. Так. Туди я мені не тут мені потрібно, туди, якщо хтось вже прибув, туди можуть заїжджати, ніби на другий поверх, наверх, ви бачите. І там забирати, або хто прибув, забирати людей. Мені ось сюди. Так, пише, що треба просканувати карточку. І воно автоматично посчитає, скільки там було. Будеш при виході вже платити. Так, ось тут я бачу апарат, який потім можна проплатити. Значить, той тікет, що нам дали, потім сюди треба ставити. Ладно, поки що нам потрібно перейти через місточок, ось туди. Але ми, як на вищому поверсі знаходимося, відповідно, нам треба ліфтом спуститися і перейти на ту сторону. Досить зручно. Тут пише, там, де пробувають, там вже відбувають. Відбувають, маєш їхати сюди, прибуваєш, нажимаєш сюди. Так, мені сюди. Так, йдемо. Так, переходимо дорогу. І от тут, виходить, там, де я казала, там, де прибувають, можна висаджувати пасажирів або забирати. Але буквально на 1-2 хвилини, максимум там 5, тут стоять не можна. І треба от сюди нам переходити. І зараз забіжимо ми туди. Ой, холодно. Так, ну що, я зайшла. Ось це весь аеропорт. Тобто він маленький. Тут не загубишся. Ось тут люди спускаються. І будете спускатися ви. Звідти. І ось тут люди забирають свої валізи. Чи тут, чи ось там. На моніторах буде вказано, який рейс, які валізи. Так що нема нічого страшного. Так що ось сюди і спускаєшся, забираєш валізи. І отут, до речі, Тім Хортенс є, якщо перекусити можна. І йдеш до стійку реєстрації. Вона знаходиться лівіше. До речі, там з правої сторони дитяча площадка. Якщо пробудете з дітками, можна, щоб вони погрались. І з лівої сторони, ось так повернути наліво. Welcome to Winnipeg. Ласкаво просимо до Вінніпегу українською мовою. Ну, не пропустиш взагалі. Ідемо, запитаємо у них. Ось це стійка. Вітаю до Манітоби. Welcome to Winnipeg.
Так, на рахунок того, що мені сказали на стійці реєстрації, що бажано за 2 дня до того, як ви прилітаєте, зареєструватися на вебсайті. Я залишу в описі даного відео, де потрібно зареєструватися. І там є номер телефону для контакту. І вони тут постійно стоять до часу ночі. Якщо ви прилітаєте після часу ночі, там є телефон, я теж його залишу тут під відео, і можна зателефонувати до них. І для чого реєстрація зарані робиться? Для того, щоб готель знав і відправив потім шант-драйвера, да, по вас, оскільки вас довезуть безкоштовно. І навіть якщо ви прилетите після часу ночі, там номер телефону, і можна зателефонувати, і готель відправить за вами шант з водієм. Тобто вас безкоштовно завезуть в готель і заселять. Так, ще коротенько покажу для діток. Ось тут стоїть дитяча площадка, і ось тут шикарні туалети. Якщо треба хоча б вмитися, ось тут для діток, і ось тут туалети. І все. Ось і все, нічого страшного немає. Окей. Так, швиденько заплачу. Значить, сюди вставляємо тікет. Пише вам 2.50. Мене 22 хвилини зайняло. Так. Зараз заплатимо карточкою. Так, віддало мені назад квиток, і вже з ним я буду виїжджати просто там, де шлагбаум буде відкриватися, там мені потрібно буде вставити цей тікет, що він вже проплачений. Окей, всім самого найкращого, надіюся, у всіх все буде добре. Пока-пока.